Доброго здоров'я, пані панове. Категорично з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, 18 липня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Комчарук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь. Якщо ви цього ще не зробили, дзвіночок там є, піктограмочка така, яка дасть вам сповіщення від YouTube, що от на каналі Василь Комчарук є наступне відео. Ну і категорично українська вподобайка, лайкос, коментарі. Ну це точно дає чарівного копняка цим алгоритмом YouTube, і нехай обертається швидше, щоб дійсно більше притомної аудиторії знало, а не здогадувалося, що навколо відбувається. І в першій частині є все, що ми знаємо стосовно багатьох справ і глобальних, і наших локальних. Але сьогодні Україна, ну, в центрі світової уваги, і багато що концентрується якраз на подіях, чи відзеркалюється на подіях, на логіці події тут в нас в країні. Напевно, на жаль, через оці обставини, які є на сьогоднішній день, але тим не менш, боротьба не зупиняється, боротьба продовжується, хоча, знову ж таки, як заявляють і наше військово-політичне керівництво, не все від нас залежить в цьому ключі. І бачите, ми якраз є під впливом тих чи інших рішень закордонних, там їх внутрішньополітичної колотнечі, хоча там з самого початку заявлено, що ми до кінця, ми разом з вами, а потім раз виявляється в них вибори, є якась доцільність, є там іммігранти, є кордони, є якась там медична тема, є якісь податки, ну я про Сполучені Штати Америки, а потім виникають замахи, потім зірки там сходяться не так. Але, знаєте, люди все бачать. От навіть, як в нас люблять політики говорити, в нас українці не дурні, українці все бачать. Ну, це така політологічна більше, чи політтехнологічна, швидше за все, така риторика. Але видно, що і там, за океаном, є спеціалісти, які дуже добре засвоюють уроки якраз певної риторики, яка дозволяє людині потім зайняти там, чи посісти якусь першість в тих чи інших якраз перегонах. На цьому тлі цікавим є дослідження, ну, чергових там соціологічних центрів, пов'язане з тим, чи після замаху на Трампа змінилися електоральні уподобання людей. Так от, кажуть про те, що Джо Байдену навіть вдалося поліпшити деякі позиції, причому в нього позитиву в цьому контексті більше, ніж Дональда Трампа. Так що не все так очевидно, хоча медійна машина зараз на Трампа працює дуже активно в Сполучених Штатах Америки. Ну, там третій день цього з'їзду, і там він скрізь, і Трамп, хоча вже видно, що він втомлений, він вже на силу ноги переставляється теж, правди заради, але там є молодий його віце-президент, він теж, до речі, офіційно погодився стати віце-президентом, отримавши цю пропозицію. Ну, це процедурно, так що ми маємо тепер спарку, яка працює з паном Трампом. Але дослідження показують, що 43% респондентів вказали, що готові голосувати за Трампа. Він отримав 2% порівняно з опитуванням, які були 16-17 червня. Водночас 42% опитаних віддають перевагу Байдену. Тобто, по суті, розрив в них скоротився з 2% чи 3% до замаху, до 1% після замаху. Причому, що сам Байден, ну, ми знаємо, що має питання, чи він, чи до нього, він, правда, там харахориться, як то кажуть, до останнього, що він не буде знімати свою кандидатуру, і що він пхає, і якраз після замаху припинилися всі розмови там демократів в демократичному таборі стосовно зміни Байдена, і якось дуже симптоматично на тлі сьогоднішньої інформації про те, що, ну, офіційно, при тому інформація, що в нього ковід. Але ви правильно пишете в коментарях, де це він його підчепив на вулиці Тепло. Ну, десь підчепив, знову ж таки, Білий Дім каже, ну, в нього дуже багато зустрічей. А те, що ковід є і в Україні зараз, я маю знайомих, які, на жаль, під впливом. Так, все одно цей вірус нікуди не дівся. Хоч там війна його вбивала досить потужно, але, бачите, все одно він є. Ну, от і десь Байден підчепив. І, до речі, я ж кажу, в чому симптоматика цієї хвороби. Бо напередодні, ще не знаючи про цю хворобу, але, очевидно, десь там бацила в ньому кружляла по організму, він розповів, що може припинити боротьбу за переобрання, якщо у нього виявлять проблеми із здоров'ям. Ну, ковід – це проблема із здоров'ям, чи він мав на увазі якісь там глобальні речі? От, друзі, що скажете? Якби у мене виявилося якесь захворювання, якби хтось, там, лікарі прийшли і сказали, що у мене проблема,
Якби захворювання виявили, виявили. Лікарі прийшли, прийшли. Вони сказали, що в нього проблема. Вони сказали, проблема. Чи це якраз той момент, якби щоб красиво зійти з дистанції? Я думаю, що найближчими годинами ми точно будемо знати, що в цьому ключі відбувається. Бо Байден, якому насправді 81 рік, вважає, що вік його – це перевага. Чесно кажучи, я думаю, єдине, що приносить вік – це трохи мудрості. Ну, хтось там жартує, що ще вік приносить бірку з руки на ногу. Ну, я вже так не буду жартувати та по-чорному, але тим не менше. На думку президента, за 4 роки при владі він продемонстрував, що знає, як виконувати свою роботу. Очевидно, знає, ніхто не сумнівається, але от ці зовнішні чинники якраз і викликають занепокоєння. При тому, що майже 2/3 демократів вважають, що президент Байден повинен вийти з президентських перегонів і дозволити своїй партії висунути іншого кандидата. Нове опитування, яке проведено Центром досліджень суспільних відносин, різко підірвало заяву Байдена про те, що пересічні демократи там все ще з ним, навіть якщо деякі великі імена відвертаються від нього, так говорив Байден. До того ж, дане опитування показало, що лише 3 з 10 демократів абсолютно або дуже впевнені, що президент Байден досі має розумові здібності, необхідні для ефективної, швидкої роботи на посаді президента, що дещо менше, ніж 40% в лютому. Ці дані підкреслюють виклики, з якими стикається президент Байден, намагаючись заглушити заклики всередині власної партії, ну, стосовно його виходу з перегонів і, можливо, навіть способів чи проб переконати, намагання переконати демократів, що він є найкращим кандидатом для перемоги над основним опонентом і колишнім президентом Трампом. От видання зауважують, що більша частина опитування проводилася переважно до суботнього замаху на Трампа на передвиборчому мітингу в Пенсильванії і важко сказати, чи вплинула стрілянина на погляди людей щодо Байдена, а цифра, я вам сказав, що фактично не вплинула, але невелика кількість опитувань, завершених після стрілянини, не дала жодних ранніх ознак того, що його перспективи якимось чином покращились. Вони залишилися, як то кажуть, при своїх бубнових інтересах, не більше і не менше. Але, знову ж таки, з різних джерел ми отримуємо повідомлення про те, що останнім часом Байден став більш, сприйнятливим, та він готовиться обговорювати оцю ідею зняття власної кандидатури з виборчих перегонів. Недарма заява про хворобу і одразу повідомлення про хворобу. Я не думаю, що ці речі на такому рівні виникають, просто самі по собі. При тому, що більш-менш починають розглядати питання Камали Гарріс. Камали Гарріс, і що вона може виграти у Трампа. Є й такі перестрої, причому там кілька якраз ключових кандидатів, можливих від демократичної партії, говорять, що в ключових штатах і особливо в штатах, які вагаються, вони точно перемагають Трампа. Ну, тим не менш, Камала Гарріс може виграти у Трампа, це навіть от CNN каже із своїх досліджень і свого досвіду. Альтернативні кандидати в президенти від Демпартії, в тому числі віце-президент Камала Гарріс, мають кращі рейтинги, ніж президент Джо Байден серед виборців в 7 ключових штатах, які традиційно визначають результати виборів. Знову ж таки, це результати закритого опитування самих демократів. Злив цих досліджень опинилися в руках видавництва «Політико». Потенційними кандидатами з найбільшою підтримкою є сенатор Аризони Марк Келлі, губернатор Мерлінду Вес Мур, або губернатор Пенсильванії Джордж Шапіро, або губернатор Мічигану Гречен Вітмер, власне, Камала Гарріс. Всі четверо, п'ятою, випередили би Байдена приблизно навіть на 5 пунктів у ключових штатах. А це означає, що перспективи демократичної партії є набагато ліпшими насправді, аніж в республіканської партії. Принаймні в такому чисто математичному варіанті. Тобто, якщо Камала Гарріс, подивіться, вона любить прикраси чи не любить прикраси. Такі варіанти будуть. Тобто, я згадую все ж пророцтво афонських старців. Так, друзі, ще одні, не знаю, чи будуть вибори, чи не будуть, але з'явилася така інформація, принаймні вона офіційно не підтверджена. І чекаємо, я думаю, що там відповідні розвідки терміново почали досліджувати цей факт.
Третє пленарне засідання ЦК Компартії Китаю. Це свіже засідання, це не якесь там історичне. Але китайська дисидентка Дженніфер Зенг, ну, з повідомлення, посилаючись на повідомлення в соцмережах, які натякали на те, що із Сі сталося якась там лихо, біда, сказала, що він міг перенести інсульт під час третього пленарного засідання ЦК Компартії Китаю. Ще раз підкреслюю, жодної офіційної інформації стосовно того, що підтверджує чи спростовує цю тезу, Китай взагалі мовчить. Ну, він не буде мовчати, я не сумніваюся, але чекаємо на реляції якихось інституцій, пов'язаних з розвідками. Тобто, вона каже, що про це повідомили працівники Пекінського університету, які закінчили багато китайських високопосадовців. Тобто, можливо, якісь чутки пішли по Китаю. Ну і правозахисниця також зауважує, що попри важливість заходу, який мав відбутися ще в березні, а потім оце був перенесений на 15-18 липня, їй не вдалося знайти жодної свіжої фотокартки чи відеозвіти. А в Пекіні інформацію от цієї пані не коментували, китайська преса теж про цю тему не говорить. Ну, чи є дим, чи є вогонь, і як це може повпливати, як це може на що вплинути в плані подальшої ходи, бо це ж знову пленум, це знову там тьорки, це знову там хто старший, бо Сі Цзіньпін теж не молодший. І, до речі, коли до нього там прилітали оці начальники, ви ж бачили, що він на силу ходить. Ну, це теж правда заради. Ну, от така інформація є, і коли ви мене питаєте у коментарях, а що там з Сі Цзіньпіном, давайте будемо офіційно говорити, що він живий. Ну, наскільки він живий, чи швидше живий, я зараз не знаю, ніхто не може. Все інше – це вангування. Але інформація така промайнула якраз в світовій пресі. Тепер те, що точно не живий пацієнт, побачимо, чи буде за це тримати Трамп Путіна гіпотетично, якщо він стане президентом Сполучених Штатів Америки. Але найбільше в Росії проєкти з виробництва скрапленого природного газу опинився на межі краху якраз через санкції Сполучених Штатів Америки. І якраз в цьому ж ключі, мені здається, Трамп натякав, що якщо Путін буде покладистим і буде хорошо себе поводити, то він почне там десь відкручувати ці санкції. За словами Reuters, в квітні оцей от великий проєкт Arctic SPG-2 зупинив виробництво скрапленого газу, а з травня, в принципі, згорнув видобуток газу на Гіданському півострові до мінімуму за 6 місяців. Завод, який збудував Новатек, увага, за 25 мільярдів доларів, будувався, до речі, він років 10, мав почати відвантаження перших партій скрапленого газу в першому кварталі цього року. Але американські санкції зірвали плани, іноземні акціонери заморозили свою участь, а південно-корейська там верф, яка мала контракт з росіянами, відмовилася поставляти танкери газовозу от цього льодового класу, тобто для плавання в північних морях. От такий от удар, але він відчутний. Це коли ми говоримо, що є проблеми з, наприклад, з тим, що «Газпром» став збитковою організацією і тепер тягне на себе гроші. Так, до речі, тягне на нас гроші, на себе гроші, нас парламент все шукає гроші, бо насправді 700 мільярдів гривень нас недостачає по бюджету, який зараз складається, пам'ятаєте, пане Підласа про це говорила напередодні зустрічі з МВФ, де шукають гроші? Податки податками, але тепер я думаю, що ми щодня будемо мати якусь інформацію, то там акциз, то там акциз, і тепер хочуть запровадити акциз на солодкі газовані напої. Ну, не знаю, там наскільки це боротьба із здоров'ям людей. Ну, в принципі, газовані солодкі напої, вони не є корисними, це факт. Але просто так от акциз на солодкі газовані напої. Тобто був на розгляді фінансового комітету парламенті один законопроєкт, який передбачав акциз в розмірі 10 гривень за 25 грам цукру. Це, щоб ви розуміли, ну, там півлітрова пляшка коли зростає на 44 гривні. Ну, фактично, більше, ніж в два рази. Ну, і другий був варіант, це 10 центів на літр. Ну, от пристали на 10 центрів на літр, не знаю, добре-недобре, але, ну, так, щоб смішно не лунало, бо тоді би ця Кока-Кола тут би збанкрутіла, мені здається. Ну, але от комітет підтримав законопроєкт з акцизом 4 гривні, ухвалення документу законодавці обґрунтовують наближенням до норм Євросоюзу, також турботою про здоров'я українців і наповнення бюджету. Ну, здоров'я українців, я думаю, що ті, хто дбає за здоров'я, все одно цього не п'є, а ті, хто п'є, то їм байдуже за піклування про здоров'я українців. Це
так само, як і ті, хто палить, він палить, а ті, хто не палить, то й не палить. Але наповнення бюджету, я думаю, це стоїть абсолютно на порядку денному. І ще раз кажу, ну, не знаю, чи буде на дощ там податок, там на вітер податок, ще щось, якийсь податок, але щось будуть шукати, звичайно. Ну, просто погано шукають, бо є в нас діячі, які ці гроші можуть закумулювати дуже швидко, якщо там по сусікам по скрипти. Цей екс-глава Верховного суду Князів, пам'ятаєте, якого затримали біля Солотвіна, всі так, опа, кордон збирався чел переходити. Ну, Вищий антикорупційний суд не знайшов жодних порушень в діях екс-глави Верховного суду Князєва, який перебував на лікуванні в санаторії в селищі Солотвіна біля румунського кордону. Я кажу, вибрав такий санаторій за кілометр до кордону, ну, видно, випасли його, і він, ну, чи скасував свої наміри, а може дійсно в нього не було наміру, він просто хотів милуватися там румунською територією, з вікна, там, з балкону, чи з вікна свого номеру. Ну, було засідання, і адвокат Князєва прокоментував засідання так, що події щодо відпочинку мого підзахисного в санаторії та близького до кордону України набули громадського резонансу. Це змусило прокурора САП поставити перед Вищим антикорупційним судом питання про обмеження Князєву можливості виїжджати за кордон. Він же ж не на секунду не хотів переходити кордон, правда? Це ж, ну, просто нісенітниці, це фантазії наші. Ми ж якби розуміємо, що вони чесні, порядні. Тобто брати 2,7 мільйона хабаря в баксах, це якби така ситуація, а кілометр до кордону, ні-ні, це ж нічого такого, нічого особистого, так? Так от, ВАКС встановив відсутність будь-яких порушень з боку мого клієнта, зокрема, перебування на лікуванні в санаторії за жодних обставин не може розцінюватися як порушення прикордонного режиму. Санаторій є, документи в нього є, якби все, питань немає. А що він там хотів, не хотів, ну, це ж достеменно невідомо. Його ж не впіймали, там, як людину, яка там кинула ковдру, наприклад, на колючий дріт і перелазила там в бік буремної річки, яка розмежовує якраз Україну і Румунію. Да, і ще один діяч, цей заподорожній, той, що Ахтирка, водоканал, Тамада, теж там 3-4 мільйони неправомірної вигоди, який каже, ну, що ви там, Євросолідарність, з мене смієтеся, у вас теж є хабарники, і всі такі, нічого собі, явка з повинною, там теж є хабарники, значить ти хабарник. Я думаю, що він обмовився, але він так і не зрозумів, про що сказав цей задорожній, якраз він вчора був в сесійній залі, але тим не менше, вчора йому обрали запобіжний захід у вигляді понад 3 мільйона гривень застави, це дані від НАБУ. Тобто, ще раз, його підозрюють в проханні голови сільради на Сумщині надати 3-4 мільйони гривень неправомірної вигоди і організації, якби, отримання цих коштів. За даними слідства, гроші він вимагав за неперешкоджання ремонту інфраструктурних об'єктів. Ну, мова йшла про Ахтирський водоканал. Так що такий чесний, непідкупний, да, каже, я там ні при ділах. Так, друзі, відбулося в нас 17 липня напередодні. Скажу, ну, може це пов'язано з якимись іншими обставинами, але машин в місті Києві поменшало разів у 2. Ну, що найменше на дорогах. І ще раз. І пляжі були не такі багатолюдні, хоча і спека вчора стояла, це теж факт. Чи це пов'язано з тим, що щось очікували, на щось там розраховували, що будуть якісь там облави, я не знаю, ТЦК буде ходити. Ну, цього не відбулося. Статистику в Міноборони дали таку, що 4 мільйони 690 тисяч 496 військовозобов'язаних встигли оновити свої дані. Причому в ТЦК це зробили 500 000 людей, в ЦНАПі 1 152 тисячі, а в резерв плюс 3 мільйони 28 тисяч. Ну, це статистика по напрямах. При тому, що я казав, що напередодні розпочалися перевірки військово-облікових документів тих, хто переїжджає кордон, і достатньо багато є відмов, людей нема оновлених даних, включно з водіями міжнародних цих автомобільних рейсів. Не те, що там його зразу на ТЦК відправляють автоматично, але просять показати, окрім цього, і це я зараз в нормативі перетинання кордону, показати військово-облікові документи. Але правди заради, от прикордонники кажуть, що працівники ТЦК можуть знаходитися і на прикордонних пунктах пропуску. Хоча вони не беруть участь в безпосередньо прикордонному контролі, але якщо виникають у прикордонника якісь питання відносно документів чи інформації в цих документів, то вони їх підкликають і ті зі своєю базою даних, там видно, одразу на місці перевіряють. При тому, що речник прикордонної служби ще раз сказав, повістки на пунктах пропуску масово, відкрито чи не відкрито, не видають.
А якщо людина, яка перетинає кордон у розшуку, прикордонники можуть звернутися до поліції, щоб ті доставили цю людину до ТЦК. Ну, а ТЦК там на місці. Ще, друзі, новація, коли ми говорили, що штраф не виписується автоматично, а штраф виписується там поступово, і найближчі штрафи там будуть генеруватися наприкінці вересня, на початку жовтня, і вони будуть чинними там в генерації там впродовж року. Якщо за рік ви не отримали штрафу, ну, вважайте, що вас пронесло. Якщо ви, якби, людина, яка не оновила дані. Так от, про штраф від ТЦК можна буде дізнатися в Дії. Оце заява Міноборони. Тобто люди будуть дізнаватися про ці штрафи, так само, як вони дізнаються про штрафи за перевищення швидкості в тому ж застосунку Дія. І, до речі, я так розумію, оплатити їх там так само можна. І речник відомства Дмитро Лазуткін зазначив, що притягнення до відповідальності за адміністративне правопорушення потребує проведення процедури, яка може займати від 3 місяців до року. Штраф – це певна процедура, це не одразу всім ставлять галочки, хто на сьогодні оновив, хто не оновив. І не всім виписується автоматично штраф. Мають бути протоколи, має бути постанова. Коротше, має бути процес, який не факт, що буде призводити до того, чим лякали людей перед, власне, датою 16 липня. Але, от бачите, влада каже, що ми над цим працюємо. Ще стосовно того, що там збільшена кількість патрулів, облави. Ну, є різні інформації стосовно цього. Я от спілкувався з людьми там з західних областей України, де стоять, ну, Карпати, літо, хтось там дітей везе, тощо там пересуваються між своїми там населеними пунктами. Кажуть, є в нас там блокпости, стоять там всі, але все залежить від настрою. Ви можете показати резерв плюс людині, там, хто там стоїть. І він скаже, ну окей, це все добре, але тепер давайте перевіримо ваш стан здоров'я. І виписує, якби, повістку на ВЛК. А з іншого боку, каже, якщо хороший настрій, то цього може і не відбутися. Якщо поганий, то може відбутися. Хоча от зараз Міністерство оборони каже так, що працівники ТЦК не будуть затримувати тих, хто вже оновив свої дані. Зокрема, мова йде про пред'явлення оновлених даних в Резерв Плюс. Хоча мені здається, що тут треба більш щільної комунікації, і от Міністерство оборони, яке запровадило цю тему, реалізувало цю тему, довело до того, що, бачите, воно спрацювало, повинно зараз встановити терміновий контакт з поліцією. Бо є вже неподинокі випадки, що поліцейські заявляють, що оновлення даних в Резерв Плюс – це суто для себе або ще для когось. І наголошують, що Резерв Плюс не нормується жодним нормативно-правовим документом. Відповідно, людей забирають, ну, в ТЦК, якби, доставляють, кажуть, нас немає. У вас є цей паперовий документ? У вас є, що ви там поновили дані? Немає. Поїхали. Кажуть, у мене Резерв Плюс. Ні, це якби ні на що не впливає. Знову ж таки, це від настрою, але мені здається, що в цьому ключі дуже важливо зараз, ну, для того, щоб була довіра до держави, терміново, хто дивиться по роботі, друзі, терміново якось цю тему унормувати і заявити, і нехай чи міністр скаже, чи там керівник національної поліції, що ті, хто виконав норму закону, до того, як вони отримують там чергове повідомлення від свого військового ТЦК, нічого йому не загрожує, він, наприклад, може вільно пересуватися територією України в рамках чинного законодавства. От якось так. При тому, що і народні депутати, зокрема, гучно кажуть про те, що працівники ТЦК більше не будуть вручати повістки на вулиці, їх будуть надсилати за містами реєстрації військовозобов'язаного. Це стосується так само і блокпостів. Взагалі, більшість громадян, співробітників місцевих ТЦК і СП не турбуватимуть, повістки надсилатимуть за місцем реєстрації, однак вони можуть перевіряти військово-облікові документи у громадян, а саме дані в застосунку Резерв Плюс або військовий квиток. Отак кажуть депутати. Бачите, поліцейський каже, Резерв Плюс можете собі засунути в якесь місце, це не нормативний документ. Так в чому, якби, прикол цієї теми? Хоча прикордонники беруть застосунок електронний, і він такий точно як паперовий, а поліція про це не знає. Крім того, за словами нардепів, тих, хто має бронь або відстрочку від мобілізації, не будуть направляти на проходження ВЛК. Ну, це вже нюанси, але, в принципі, якби, мені здається, що тут комунікація повинна відпрацювати зараз дуже швидко, ретельно і потужно. Держспецзв'язку, є така в нас інституція, прийшло розуміння, нарешті,
І вона зобов'язала мобільних операторів забезпечувати 10 годин роботи мережі без світла, замість 4 годин, як було раніше. Крім того, до 1 жовтня не менше 60% станцій операторів повинні бути забезпечені автономним резервним живленням, до 1 листопада 70%, до 1 грудня 80%, а до кінця січня 2025 року не менше 100%. До речі, стосовно альтернативних систем живлень і для багатоквартирних будинків, оці от кредити, і що насправді працює. Я готую велике інтерв'ю тут на каналі з людиною, яка є очільником такого ОСББ, одного окремо взято тут в Києві, який має безпосередній досвід, програми, ціни, що на що впливає. Я думаю, що з практичної точки зору, ті, хто так чи інакше цікавиться цими моментами, бо зима буде, ну, нелегкою, ну, от з практичної точки зору, бо ця людина в своєму ОСББ реалізувала багато таких проєктів, буде корисно, ну, послухати, щоб не робити помилок, бо зараз всі кинулися, зараз кажуть, ці генератори злетіли в ціні, а чи потрібні панелі на багатоквартирні будинки, чи які інвертори ставити на багатоквартирні будинки, чи в оселях. Коротше, я думаю, що буде цікаво, так що наступного тижня я додатково проанонсую таке інтерв'ю. Тепер в дії запрацювала функція бронювання військовозобов'язаних, це якраз Михайло Федоров, наш Мінцифри, запустили один з найочікуваніших сервісів електронне бронювання. Від сьогодні керівники компанії, які є критично важливими для економіки України або працюють на потреби Сил оборони, зможуть забронювати своїх співробітників за кілька кліків на порталі Дії. Я так розумію, що якщо керівникам, які мають бажання бронювати своїх співробітників, не вдається його забронювати через Дію, ну там далі проблема, велика проблема з цим співробітником. Але щоб його забронювати, потрібно подати заяву на порталі. Система автоматично перевірить, чи відповідають вони вимогам, і надійшле результат щодо кожного співробітника в особистий кабінет. Якщо відповідь позитивна, працівника оновиться інформація за стосунку Резерв Плюс. І зараз сервіс доступний для критично важливих підприємств. Далі кількість категорій підприємств може лише збільшуватися. Це треба зважити. Я думаю, що от це є, ну, наскільки це можливо говорити, легальний шлях для того, щоб бронювати своїх співробітників. Друзі, стосовно курсів валют, ви бачили, що в нас гривня просідає. Можливо, от ці 4,2 мільярди євро, які Європейська комісія підтримала на виділення, якось підставить плече ситуації в країні. Це суттєва допомога, зміцнить нашу макрофінансову стабільність на тлі тривалої боротьби за свободу. От якраз реляція від нашого прем'єр-міністра. Ми вдячні Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн за незмінну підтримку. Ви пам'ятаєте, Ukraine Facility, там 12 мільярдів. Ну і справа в тому, що треба ж проводити структурні реформи на шляху до нашого спільного європейського майбутнього. Тобто всі ці заявлені теми, комуналка, податки, все буде якби підводитися під тему європейської інтеграції. Ну, будемо бачити, наскільки, в якому обсязі, як швидко. Друзі, до речі, євроспівдружність, треба подякувати. Німеччина виділяє, конкретно країна Німеччини, 10 мільйонів євро на питання, пов'язані з відновленням Охматдиту. Це пані міністр Німеччини з питань економічного співробітництва і розвитку, пані Шульц. Ми не повинні і не будемо миритися з тим, що цього місяця зцілення для онкохворих дітей в Україні більше не існує. Виділення грошей і, в принципі, це кошти інших донорів підуть на швидке повернення лікарні в робочий стан і підготовку будівлі до експлуатації в зимовий час. Ви знаєте, що в цій лікарні, в унікальній нашій, лікувалися не тільки дітлахи з України, але з багатьох країн, щонайменше Європи. Йдеться про ремонт, технічне обслуговування фасадів лікарні, процедурних кабінетів, а також електро- і теплопостачання. Ще, друзі, в нас Бельгія надає Україні 150 євро на відновлення енергетичної і соціальної інфраструктури на Київщині і Чернігівській областях, бо потерпають. І вчора були проблеми на Київщині, там по кілька годин було світло. І хоча я тут вранці почав говорити, що в нас якби потихеньку тут якісь там потужності запровадили, ну світло як дали, так і вирубили впродовж години. Ну, щоб я голосно, напевне, хучно про це не говорив. Але якраз повідомлення від прем'єр-міністра Бельгії Олександра де Кроу, ну, устаткування 150 мільйонів. Також, згідно з угодою, Бельгійська агенція розвитку відкриває своє представництво в Україні, очевидно, щоб контролювати і дивитися, як витрачаються ці гроші, на що і ким витрачаються, власне, ці гроші, ну і який результат. То коефіцієнт корисної дії, або KPI, як там правильно говорити.
Ну і, друзі, 60% українців усвідомлюють масштаби руйнувань росіянами енергетичної інфраструктури і готові до тривалого застосування графіку. Це дослідження, яке дало відповідь на запитання, скільки ще, на вашу думку, триватимуть систематичні відключення електрики. Лише 12% сказали, що кілька місяців. Більшість тією чи іншою мірою менш оптимістичні в своїх очікуваннях. 12% сказали, що 3 роки. 25% – 2-3 роки. І 28% сказали, що впродовж року. Тобто 66% респондентів цілком усвідомлюють і масштаби руйнування енергетичної інфраструктури, і складність, і, власне, тривалість процесу відновлення в умовах війни. При тому, що допоки енерготерор Росії не досяг своєї основної цілі, тобто спустошення великих українських міст не відбулося, і таким чином поки що, я так обережно кажу, не спровокована чергова міграційна криза для ЄС. Попри усвідомлення більшості опитаних українців того, що проблем з електрикою не вирішити швидко, охочих виїхати з країни але їх не побільшало. Лише 6% опитаних казали, що планують такий переїзд, відповідаючи на запитання в цьому опитуванні, чи плануєте ви виїхати з України на зимівлю, якщо українська енергосистема не встигне відновитися до опалювального сезону. Натомість 85% відповіли, що не планують жодних переїздів в зв'язку з систематичними відключеннями світла. Такий баланс відповідей, з одного боку, може свідчити про адаптацію до складних умов, там впевненості в здатності пережити зиму і бажання підтримати країну в складний час, з іншого ж нестачу грошей чи інші перепони для виїзду громадян, або про таку ж недовіру до інформації про суттєві проблеми з енергопостачанням узимку. Вони ж теж можуть бути. Хоча Євростат фіксує зростання кількості українських біженців в ЄС. Ще раз кажу, поки не критично, не категорично, але процес в логіці присутній. Статус тимчасового захисту в країнах Євросоюзу на кінець травня цього року мали 4 260 000 громадян країн, що не входять до ЄС і які залишили Україну внаслідок повномасштабної війни. А на кінець квітня таких стало 4 190 000. Знову ж таки, якби цифри, вони кажуть, що нічого критичного зараз для Євросоюзу немає, бо ще рухаються. Тобто кінець квітня 4190, кінець травня 4260. Тобто якби є, але ще якби вони готові терпіти. Я маю на увазі наші європейські партнери. Так, стосовно переведення годинників, дякую, що ви відреагували на мої пасажі. Я теж вважаю, що до певної міри дурня. Побачимо, як відреагує президент на цю тему. Але науковці просять президента ветувати, так само, як і ми просили, закон про скасування переведення годинників. Голова Академії наук Олександр Наконечний написав листа Зеленському, президенту Зеленському, якого пояснює, що згідно з законом в Києві, наприклад, тепер наприкінці червня світатиме вже в 3-й ранку, а сутінки почнуться о 20-й вечора. Зараз 4-та і 21-та, плюс-мінус нормальний час. Це збільшить витрати підприємств, домогосподарств, на електричне освітлення в вечірні години, навесні, влітку і восени, і матиме відчутний ефект в умовах відключення електроенергії. Натомість в ранкові години сонячне світло буде вистачатися марно. Також в зверненні йдеться, що в багатьох країнах світу досі практикується переведення годинників, а нардепи ухвалили законопроект без глибоких фахових експертних висновків наукової спільноти. Те, що ми з вами і підозрювали. Вони так прийняли рішення і все. Щоб в нас був час такий, як в Москві, і на 2 години відрізнявся від Європи. Якось так по факту виходить. Так, друзі, і фіналізуючи, і про погоду. У нас зараз про погоду теж дуже важливо. В Україні зберігається тенденція фіксування максимально високих значень температури, але ситуація із спекою, те, щоб ми були готові, може кожного року ставати ще гіршою. Наприклад, такі умови прослідковуються не тільки на території України, але і Південно-Східної Європи, і в Штатах також були по Західному узбережжю. Зафіксовані максимально високі значення температур, абсолютні максимуми за всю історію спостережень для певних метеостанцій. Тобто, за словами гідрометцентру українського, кожного року періодів з теплою погодою стає дедалі більше, а періодів з холодною погодою дедалі менше. Така залежність є, і кліматологи всього світу про це говорять. І впродовж 24-го року кожен місяць там мав аномально теплим майже по всій земній кулі, типу 1.5 градуси плюс, перевищено прогнозовану температуру від минулої зими, наприклад. Якою буде ця зима?
теж будемо бачити, тому що теплові рекорди б'ються, але рекорди встановлені, наприклад, там в 1951 році, тобто тоді теж були спеки. Ну, але тим не менш, друзі, нам багато ці ситуації дають досвіду, розуміння і можливостей до виживання. Я думаю, що ми будемо найбільш адаптовані в цьому ключі для всього світу. Ну, і, звісно, знаючи, що навколо відбувається. Друзі, дякую всім за ваш час. Спасибі, що ви є на YouTube-каналі Василь Тлемчук. Так, принаймні, розвиток сьогоднішнього дня, четвер, 18 липня. Підписуйтесь на мій авторський YouTube-канал, дзвіночок вмикайте, категорично українського подобайка, лайкос, все, що необхідно, аби там оберталися швидше ці алгоритми YouTube, щоб більше притомної аудиторії, щоб більше україномовних людей, україноконтексних людей були в курсі того, що відбувається, і знали, що, а не здогадувалися, що навколо діється. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу, друзі, дякую за ваше потужне, тендітне, але надійне плече, спасибі, яке підтримує мою роботу. В описі до цього відео є всі необхідні посилання, опції, спасибі спонсорам каналу, та патреони, спонсори, кавусові, там ще можна пригоститися разом, можемо попити, так само є така фішечка. В будь-якому разі, друзі, кожен на своєму місці, я не сумніваюся, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо з нашими героями, нашими оборонцями, нашими хлопцями і дівчатами, Збройними силами України пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумніватися. Отже, дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!